ранку. Ефір Інтера продовжують новини. Коротко про головне. У студії Анна Панова. Вибух у центрі Луганська. За попередню версію, на автостоянці поруч із готелем вибухнув силовий кабель. Осередок був у колодязі, де прокладені електричні комунікації. Жертв та постраждалих немає. Та вибухова хвиля розкидала пісок та цеглу в радіусі 4 метрів. Пошкоджено кілька припаркованих автомобілів. Через аварію без світла залишилися сусідній готель та торговельний центр. Обставини інциденту з'ясовують газівники та правоохоронці. По предварительным данным, повреждение кабельной линии. Но по заключению предварительному наших экспертов, кабельная линия в такой способ выйти из строя не может. То есть была какая-то причина, но а причины мы сможем установить только после того, когда кабельную линию разроют, посмотрят, эксперты сделают свое заключение. Через харчове отруєння до лікарні потрапили 7 жителів Чернівців. Усі вони їли кури-гриль в одному із кафетеріїв. Нині місцева санстанція разом із службою ветмедицини перевіряють заклад. На дослідження взяли зразки продуктів та води. Також обстеження пройде персонал кафе. Його власника вже притягнули до адмінвідповідальності. А сам кафетерій тимчасово закрили. У Львові, де також отруїлися курми-гриль, зростає кількість постраждалих. До лікарні звернулися ще троє людей із ознаками отруєння. Нині їх 28. Серед хворих 4 дітей. Усі в стаціонарі. У санстанції області створили групу оперативного реагування. Вона перевірить кулінарний цех супермаркету, через продукцію якого потруїлися люди. 17 тисяч птахів померло на пташиній фабриці на Тернопільщині. Про це повідомили в управлінні з надзвичайних ситуацій області. Птаство масово гинуло протягом 2 років. Причини поки що не встановили. Спеціальні служби проводять лабораторні дослідження. Перетворити острів непотребу на острів розваг – таке завдання поставили у Венеції. На колишньому плавному сміттєзвалищі, куди 40 років місто звозило відходи, хочуть побудувати великий парк розваг. Обіцяють, що на штучному острові з'являться не лише атракціони, але й чимало об'єктів, присвячених культурі, традиціям та історії Венеції. Проект задумала компанія, яка зводить тематичні парки по всьому світу. Вона планує вкласти в будівництво 80 мільйонів євро і обіцяє, що вже за 2 роки цей острів відвідуватимуть тисячі людей. Будинок, у якому народився Джон Леннон, пустили з молотка. У цих кімнатах в Ліверпулі молодий соліст Бітлз прожив від народження до 5 років. Двоповерховий будиночок з 3 спальнями продали за 500 000 фунтів стерлінгів. Аукціон провели в каверн-клабі, де бітли починали свою кар'єру. Торги виграв анонімний шанувальник зі США. Проте йдуть чутки, що насправді будинок придбала вдова Джона Леннона Йоко Оно. Будинок придбав американський джентльмен, але не для себе, а від імені когось іншого. Він відмовляється називати справжнього замовника. Це може бути Йоко Оно? Я гадаю, що все можливо. Альбіна Джанабаєва ризикує життям, а Бред Піт не миється звичайним гелем для душу. Шоу-біз у ранку з Інтером назбирав для вас найцікавіші зіркові новини. Інформаційний випуск дивіться о 8:00. Усім чудового дня. Аню, продовжуй.